Що відбувається в Україні та світі? Найважливіше на цей момент. Як працює українське ПВО? Його ж уничтожили в початку війни. Ну, воно ж працює. Україна отримає від НАТО сотні пристроїв для глушіння безпілотників. Британія передасть Україні зенітні ракети «Амрам». Париж продовжить поставки гаубиць «Цезар», а Іспанія надасть установки ППО «Хок». І це не повний перелік обладнання і зброї, про надання яких оголосили країни за результатами засідання контактної групи з оборони України та міністрів оборони країн НАТО в Брюсселі. Крім того, група з 14 країн членів НАТО та Фінляндія підписали протокол про намір із закупівлі систем протиповітряної оборони. В альянсі кажуть, що це рішення є важливим на тлі безжальних та невибіркових ракетних атак Росії проти України. Парламентська асамблея Ради Європи ухвалила резолюцію, яка визнала Росію терористичним режимом та підтримала пришвидшення створення спеціального міжнародного трибуналу через війну Росії проти України. За зустрічами в Брюсселі стежить Богдан Цюпин, який приєднується до нашої студії з Лондона. Вітаю, Богдане. Богдане, за результатами брюссельських зустрічей низка країн оголосили про надання додаткових систем протиракетної та протиповітряної оборони. Американське військове керівництво, зокрема генерал Міллі, каже, що Україні потрібен інтегрований та комплексний протиповітряний захист. Чи відповідатиме цим потребам нова допомога? Ну, ми будемо бачити. Єдине, про що можна говорити зараз, це те, що фахівці наголошують на величезній потребі України, коли йдеться про протиповітряну оборону, тому що територія України велика, фронтова смуга дуже велика, об'єктів для захисту, як, наприклад, атомні електростанції, чи міста, чи військові об'єкти, також багато. І загрози також дуже різні, тому що для кожної з загроз з повітря, окремо від, скажімо, балістичних ракет, окремо від крилатих ракет чи так званих безпілотників, кожна система пристосована для свого певного радіусу дії, ближнього чи далекого, для певних цілей, швидких чи повільніших, залежно від висоти і так далі, і так далі. Тому те, про що ми зараз говоримо, насправді дуже-дуже складне завдання. І проблема в тому, що багато, зокрема, європейських країн, насправді не мають цих систем вже готових для того, щоб надати Україні. Тобто є окремі, але, скажімо, те, що надає Німеччина, це лише перша установка, і інші три ще лише виготовляються. І вони настільки нові, що навіть німецька армія не має їх, Бундесвер не має їх на озброєнні. І фахівці зараз кажуть, що буде, власне, цікаво подивитися, як зарекомендують себе ці комплекси. Тобто, насправді відбуваються безпрецедентні речі. І сьогодні у Брюсселі представник Сполучених Штатів наголосив, що насправді йдеться про комплекс безпеки Європи і про відповідальність НАТО насамперед за мир у тій частині Європи, за яку відповідає ця організація, разом з тим, щоб підтримувати Україну. Про це сьогодні заявив у Брюсселі міністр оборони США. Я також згоден з вами в тому, що ми будемо і надалі докладати зусиль, щоб підтримувати Україну так довго, як це буде потрібно. І ви чули, як ми про це кажемо знову і знову. А ще одне, що ми повторюємо знову і знову, це те, що Сполучені Штати абсолютно віддані своїм зобов'язанням відповідно до 5 статті. І ми зобов'язуємось захищати кожен дюйм території НАТО, якщо і коли до цього дійде. Уничтожили повністю аеропорти. И не было никакой проблемы, да, не было никакой украинской авиации. Сейчас каждый раз появляется украинская авиация. Сегодня президент Украины сказал, что у нас 10% ПВО от нашей потреби. Але навіть з 10% ми збили понад 200 російських гелікоптерів і понад 250 російських літаків. Розумієш, якось же ж впоралися, правда? Знищивши при цьому еліту так званих путінських соколів, розумієш? Тому, ну, якщо ми вже 7 місяців воюємо з такою ПВО, значить нам вдасться воювати і далі. Зрозуміло, що нам союзники передадуть сучасні зразки. Ірісте, перша установка надійшла, Хоук, 4 установки з Іспанії мають надійти. Ну, от Сполучені Штати пообіцяли теж передати щось цікаве. От. Але треба зрозуміти, знаєш, що тут будуть воювати, ну, приблизно, знаєш, от коли заходили конкістадори на територію імперії ацтеків,
Їх було дуже мало. Ну, там загін Кортеса складав перший близько 300 воїнів. Причому було жодного кінного воїна, всі були піші. А їм протистояла армія в кількості понад 100 тисяч. І от навіть цей загін Кортеса зміг підкорити Ацтекську імперію, завоювати її повністю і знищити. Чому? Тому що в цих був порох, а в тих були тільки стріли от, і списи, розумієш? Тому я попрошу веду, що західна техніка, вона розвивалася дуже стрімко. Як була оця система С-400, ну це приблизно, знаєш, там ти табличку просто скручуєш, там от С-300, прикручуєш С-400, ну, але від цього вона не стає кращою. Тому навіть в обмеженій кількості західні системи ППО, вони можуть змінити характер бойових дій на нашу користь. Більше, що основну масу, повторюю, їхні еліти, їхні авіації ми вже перемололи. Тепер офіційно плохая новость. Кілька рішень дуже таких знакових відбулося в різних міжнародних організаціях за ці дні. І викликано, ясно, це було абсолютно цинічним і зухвалим, і показовим розстрілом ракетами цивільного населення інфраструктури в Україні. Тобто всі запобіжники, я думаю, в цьому плані зняти якісь пояснення, що може бути там Росія по-іншому якось діяти, ескалація може бути, може не бути, а це все знято. Тому нема виходу у політиків. Вони бачать, що відбувається, і якщо вони не реагують на ці речі, то вони підігрують агресору. Все дуже просто. Тому я би хотів побачити іншу там якусь поправку в цій резолюції. От, наприклад, таку поправку, щоб політики тих країн, депутати, яких проголосували в парламенті, їм за це вдячні, не мають права з терористами вести себе так, начебто нічого не змінилось. Угорський міністр закордонних справ, коли парі голосує за визнання терористичним режимом, він з цим режимом ручкається. Він отримує свої там якісь пряники від Кремля для того, щоб забезпечити свою сім'ю, своїх родичів, родичів президента свого надійним, хорошим, значить, забезпеченням. Якось, ну, більше року кинути щось там угорцям додатково, 13-ту пенсію. Оце я не розумію. Якщо є одна організація, Рада Європи, по одному приймає рішення, а країни деякі, не скажу, що багато, Угорщина зараз так особняком стоїть, отак от маніпулюють цим всім цінностями, то хотілося б, щоб вони привели їх до тями. Але, на жаль, механізми ПАРЄ, вони, ну, не працюють таким чином. Є моніторинг, можна проводити моніторинг стосовно виконання прав, але от такі речі, відверто кажучи, не прописані ніде. Ми себе як-то уважаємо чи ні? Или мы будем глотать все, что нам тут сказать? Ну что, нам стены вокруг страны возвести, что ли? Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.